вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі пропоную подивитись коротко про головні події випуску. Служити народу України. Понад 40 новобранців з Миколаєва урочисто відправили на службу до лав Збройних сил. Наскільки об'єднання в територіальні громади – добровільна процедура? Непорозуміння між владою та місцевими жителями в Березанському районі. Тож кому дістанеться Данилівка – далі у випуску. На Миколаївщині знімуть першу повнометражну картину про події 2014 року в Криму. В Очакові вже стартував процес зйомок. В Миколаєві понад 40 призовників урочисто відправили на строкову службу до Збройних сил України. Церемонія відбувалась в сесійній залі Миколаївської обласної ради. Третій рік Україна знаходиться у стані війни. Як і будь-який інший збройний конфлікт, ситуація на сході країни потребує безперервного оновлення та поповнення лав військових. За роки проведення антитерористичної операції країна пережила декілька хвиль мобілізації, суттєво переглянули умови служби за контрактом і лише традиційна строкова служба залишилась без змін. Служба в армії – це завжди була почетна обов'язковість, це був почетний долг кожного настоящего мужчини. Я рад видеть перед собою настоящих мужчин, які дійсно вирішили дати свій долг родині. Обов'язкова армійська служба є ефективним засобом підготовки військових. І наразі країна не може дозволити собі таку розкіш, як скасування призову. Зараз ми формуємо нові погляди на наші Збройні Сили. Сьогодні ми намагаємося повернути любов і довіру нашого народу до Збройних Сил України. Що таке Збройні Сили? Збройні Сили – це люди, в першу чергу. Це ви. Завтра ви – це частка Збройних Сил України. Також захід відвідали і представники церкви. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В минулому році до обов'язкової строкової служби закликали близько 11 тисяч юнаків. Цьогоріч ця цифра суттєво не відрізнятиметься. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Військовій службі правопорядку Збройних сил України 15 років. Урочистості та нагородження військовослужбовців відбулись в Миколаївському зональному відділенні. Військова служба правопорядку – спеціальне правоохоронне формування у складі Збройних сил України. Перший наказ про початок формування структурних підрозділів служби було видано 19 квітня 2002 року. Призначення формування, забезпечення правопорядку і військової дисципліни серед військовослужбовців Збройних сил України у місцях дислокації військових частин, військових навчальних закладах, установах, організаціях і громадських місцях. Крім цього, військовослужбовці Миколаївського зонального відділення є учасниками антитерористичної операції на сході України. За зразкове виконання службових обов'язків, вірність присязі, високий професіоналізм та з нагоди 15-ї річниці створення військової служби правопорядку Збройних сил України, військовослужбовців нагородили відзнаками та почесними грамотами. Максим Алдошин нагороджений посмертно. Орден отримала мати бійця. Військову службу правопорядку. І далі до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 35 разів. Як наслідок, двоє військовослужбовців поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Приморському напрямку. Тут вогнем мінометів калібру 82 мм. Протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог накривав опорні пункти поблизу Красногорівки. По позиціях у районах населених пунктів Водяне та Гнутове ворог вів вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великих калібрів та озброєння бойової машини піхоти. Крім того, морпіхи під Водяним противник обстріляв із зенітної установки ЗУ-23-2. По опорних пунктах поруч Старогнатівки, Талаківки та Широкиного противник застосував гранатомети, а поблизу Чермалка та Павополя – кулемети великих калібрів. Під Новотроїцьким та Миколаївкою активізувались ворожі снайпери. На Донецькому напрямку позиції в районах населених пунктів Авдіївка, Кам'янка та Зайцеве ворог обстріляв з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Оборонця Пісків та Опитного вів вогонь з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку з автоматичних гранатометів, мінометів калібру 120 та 82 мм, ворог гатив по опорних пунктах
поруч Катеринівки. По позиціях поблизу Кримського бив з мінометів калібру 82 мм, а по оборонцях Станиці Луганської та Сизого вів вогонь зі стрілецької зброї. Під час офіційного візиту до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії президент України Петро Порошенко зустрівся з представниками ділових кіл країни. Глава української держави розповів про впровадження реформ в Україні впродовж останніх 3 років та основні результати. Значну увагу було приділено створенню інвестиційного клімату, судовій реформі, боротьбі з корупцією, реформі банківського та енергетичного секторів. Президент також проінформував про запуск з початку квітня 2017 року електронного відкритого реєстру відшкодування ПДВ. Між нашими країнами налагоджуються тісні бізнесові зв'язки. Приклад співпраці українського підприємства «Антонова» і британської компанії «Дауті Пропелес» при створенні транспортного літака «Ан-132Д». Президент також привітав інтерес британських компаній в Україні, зокрема міжнародної компанії «Юнілева», що відкрила чайну фабрику в Київській області, і міжнародної компанії «Hatches & Pots», що планує незабаром вийти на ринок вітчизняних морських контейнерних перевезень. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Конфлікт в Березанському районі. Селяни не можуть порозумітись із місцевою владою стосовно об'єднання територіальних громад. Березанка та Нечаяне розпочали справжню війну за населений пункт Данилівка. Ситуацію обговорювали на зборах місцевих жителів. Село Данилівка знаходиться на межі Миколаївського та Березанського районів. В умовах децентралізації створення територіальних громад передбачає добровільне об'єднання населених пунктів. І рішення має ухвалювати безпосередньо громада. Але в Данилівці думки населення та місцевої влади дещо розійшлися. Березань хотіла, як і завжди, тихенько все провести, але у людей є шанс. Шанс і взагалі, головне досягнення демократії – це вибір. У людей повинен бути вибір. От люди і роблять свій вибір. Зараз на дебатах люди вирішать, куди їм краще йти. Основні претенденти на об'єднання – село Нечаяне та Березанка. Сільські голови цих населених пунктів під час спілкування з жителями Данилівки агітують людей приєднатися саме до їх ОТГ. По поводу добровільного об'єднання, правильно мій колега сказав, з Березанки, на сьогоднішній день, я хочу сказати, завжди, як кажуть, дякую нашому президенту і уряду, що нам дали таку можливість об'єднатися добровільно. Це я не знаю, є такої країни, де ще не, якщо було добровільно? Нема ні в якої. В Польщі було примусово, во всіх странах було, у нас добровільно. Але добровільне поняття хитке, особливо, коли між владою та громадою немає діалогу. Нам треба присоединятися к Нечаяному. Чому? Тому що, ну, во-первых, є вже села, які к Нечаяному присоединились. Івановка, Комсомольська. Ми слышимо відзиви людей. Ми слышимо, о чому вони говорять. Це перше. Второе, це те, що, ну, як вийшло так, що 90% села, ну, населення сільського проголосувало за Нечаяне, а тут раз... Ніхто не об'являв, що буде якась сесія, що каражей там кого-то щось збирають. І все. І ми вже на Березанці. На перший погляд, простий процес об'єднання в ОТГ посіяв ворожнечу навіть серед місцевих жителів. Люди своє слово скажуть, ми дотримуємося всіх цих процедур проведення об'єднання. І що скаже послов, підведемо підсумки і скажемо своє слово. Хто, куди. Остаточне рішення буде прийнято на засіданні місцевої ради. А от чи буде воно голосом народу або результатом діяльності зацікавленої сторони, покаже час. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Ким я хочу бути в майбутньому? Чи правильну професію я обрав? Таким питанням задається кожен другий студент. Аби допомогти майбутньому нашої країни, в Миколаївському аграрному університеті відбувся день вакансій. Понад 13 підприємців, навчальників та директорів зібралися в аграрному університеті, аби допомогти молодому поколінню з вибором майбутньої професії. Та розповісти, в чому полягає робота і які вимоги є зараз до співробітників того чи іншого підприємства. В першу чергу нам потрібні спеціалісти. І в першу чергу, навіть, мабуть, знаєте, молоді спеціалісти. Тому що наша робота така, що... Мы больше привлекаем молодых, которые легко схватывают, которые целеустремленные, сообразительные, и нам очень именно нужны такие люди.
На даний час питання працевлаштування молоді залишається надзвичайно актуальним, тож співробітники Миколаївського центру зайнятості співпрацюють з вищими навчальними закладами області в цьому напрямку. День вакансій – чудова нагода дізнатися всі тонкощі працевлаштування та отримати консультації фахівців щодо вибору професії. Ми запросили також більше 13 роботодавців для того, щоб вони сьогодні поспілкувалися з випускниками, зі студентами цього університету, для того, щоб студенти могли переглянути особисто ті вакансії, які сьогодні існують на підприємствах Миколаївської області, для того, щоб вони, можливо, ознайомились з рівнем заробітної плати, які сьогодні виставляють роботодавці, з умовами роботи. Катерина Чернієнко вже за рік залишить рідну альма-мати. Дівчина навчається за спеціальністю менеджмент, тож у майбутньому має всі шанси стати успішним керівником підприємства. Подібні заходи вважає можливістю дізнатися більше про майбутню професію. Сьогодні дуже цікавий захід, взагалі у нас проводиться в університеті. Дуже добре, що це зробили, тому що ось, наприклад, я закінчую в цьому році 4-й курс, бакалаврат, і мені ось цікаво піти на наступний рік вже працювати. І дуже багато роботодавців сьогодні пропонують цікаві професії, на які можна піти. Організатори заходу сподіваються, що день вакансій стане у нагоді студентам, які вже найближчими місяцями завершать навчання і почнуть шукати роботу. І в разі труднощів вони знатимуть, куди звертатись по допомогу. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Міські голови з усієї Миколаївщини зібрались на черговому засіданні регіональної платформи з вироблення політики у сфері місцевого самоврядування. Проблеми житлово-комунального господарства регіону стали основною темою обговорення. На заході розглянули питання енергоефективності міста, шляхи розвитку житлової сфери, модернізацію комунальних підприємств та дієвість дотримання вимог європейської концепції «Стратегія сталого розвитку Україна-2020». Я сподіваюся сьогодні на обмін думками присутніх на цій нараді, також, що ми цими думками поділимося з народним депутатом. Всі ми з вами, міські голови, члени Асоціації міст України, можемо, це нам допоможе збільшити рівень орієнтування в останніх змінах до законодавчих актів та законодавчих ініціатив, що є актуальними на сьогоднішній момент. Учасники заходу обмінялись досвідом у вирішенні питань місцевого значення та поділились планами на майбутнє. У нас багато планів. Те, що хвилює людей, це безпечне життя, безпечне довкілля, це відходи. У нас унікальний проєкт реалізується. Це питна вода, її якість. Теж є дуже цікавий проєкт, який дає по кожному будинку суттєве підвищення якості питної води. Це благоустрій міста, це додаткові робочі місця. На засідання був запрошений народний депутат України Тарас Кремінь. Вислухавши виступи міських голів, він подякував їм за активну діяльність з вирішення проблемних питань регіону. Миколаївщина сьогодні, яка має тільки за результатами першого кварталу перевиконання бюджету від 50 до 70%, може сміливо говорити про те, що вона успішно йде шляхом оновлення, реформування основних напрямків своєї діяльності. І тут я говорю про заклади медицини, житлово-комунального господарства, освіти. Я безпосередньо працюю в Комітеті з питань освіти і науки, і я спостерігаю за тим, з яким динамізмом реформи освіти на Миколаївщині набирають своїх відповідних обертів. Учасники засідання впевнені, що забезпечення належного рівня якості життя населення – головне завдання кожного міського голови. Тому пошук і реалізація найефективніших стратегій вирішення проблемних питань у галузі житлово-комунального господарства потребує особливої уваги та підтримки. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На всеукраїнське прибирання запрошують миколаївців організатори «Чистофесту». Де наводитимуть лад і як обиратимуть кращого прибиральника, ділились на прес-конференції. Там побувала і наша знімальна група. За 10 днів не тільки Миколаїв, а й область долучиться до всеукраїнської акції «Let's do it what». На заздалегідь визначені локації вийдуть всі бажаючі зробити навколишній світ чистим. Якщо говорити про загальну мету «Чистофесту», який організований у 23 областях України, то головною її метою є, звісно, підвищення екологічної свідомості та екологічної культури жителів України та громадян, передусім Миколаєва і Миколаївської області. Також метою є розкрити екологічні проблеми
які існують в нашій країні. Але простим прибиранням цього року справа не обмежиться. Волонтери змагатимуться, а переможців вітатимуть під час фестивалю «Чисто Фест». Всі 24 області України будуть соревноваться в 2017 году за звання лучшого фестиваля, який проведеться в Україні, і також буде награжден не тільки національною командою України, а і спонсорами всеукраїнськими і Кабінетом міністрів України. Крім того, миколаївці готують постійно діючі екопатрулі. Вони перевірятимуть місто не тільки в день акції, а й працюватимуть на постійних засадах. Це не єдине нововведення. В першу чергу ми хочемо наградити дійсно тих людей, які виходили на уборки. У нас предварительно по всьому Миколаєву, по Миколаївській області вийде більше 25 тисяч чоловік для того, щоб об'єднатися вокруг суботника. Безпосередньо фестиваль відбудеться на Нижній набережній. Там підготовлено 10 локацій. Організатори передбачили все – від старту яхт до тематичних фотозон. Окремо виділена локація для дітей. Тут не тільки розважатимуть, а й навчатимуть англійською та французькою. Отже, на суботник миколаївців та жителів області запрошують 29 квітня. Старт о 10 ранку. «Чисто Фест» розпочинає роботу о 14 годині на Нижньому БАМі. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаїв. У Кривому озері відбувся зональний етап фестивалю дружин юних пожежних. Вміння та навички молодого покоління рятувальників перевірили судді та гості заходу. Цього року конкурсна програма складалась з трьох частин. Команди розпочали фестиваль демонстрацією домашнього завдання з теми «Безпека у житті, життя у безпеці». Діти у театралізованій формі з піснями та танцями демонстрували важливість дотримання правил безпеки у повсякденному житті. Теоретичні знання юних пожежних перевіряли у медичному конкурсі. За одну хвилину учасники мали правильно відповісти на низку запитань з надання первинної медичної допомоги. Завершальним став конкурс плакатів із соціальною рекламою з теми «Діти разом кажуть ні небезпекам на землі». Всі команди показали належний рівень, дуже гарну майстерність. Особливо я відзначив дві команди – це команду Кривого озера та команду Арбузинського району. Всі команди йшли нога в ногу, і сьогодні переможцем стала команда Кривого озера. За перемогу в конкурсах та особистих номінаціях дітей нагородили грамотами і подарунками. А Кривоозерська команда рятівники по Кожем'яцьки вибрала право представляти свій район на обласному фестивалі дружин юних пожежних, який відбудеться 16 травня. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові вчора стартували зйомки повнометражної картини з робочою назвою «Черкаси». Стрічку присвячено військовим тральщикам з одноіменною назвою, які навесні 2014 року намагались вивезти корабель з озера Донузлав, Крим, але так і не змогли, завадили російські війська. Більша частина процесу відбуватиметься саме в Очакові. До речі, один із затоплених кораблів, що завадив вийти черкасам з Донузлава, носив ім'я нашого південного містечка. Фільм присвячений військовим морякам «Стральщика», які до останнього намагалися зберегти корабель Збройних сил України. Власне, не тільки їм. Ми зробили збірний образ такий. Просто через історію тральщика Черкаси будемо показувати, як мінявся світогляд звичайних моряків, звичайних людей, які працювали, які були той час в Криму. І для себе зрозуміли, що таке батьківщина, що таке присяга, що таке військовий обов'язок, військовий долг. Сценарій стрічки писала протягом 2,5 років. Тривали консультації з військовими корабля. Для режисера Тимура Ященка тема близька, командир тральщика – його друг. І ця дружба також надихала. Але здебільшого це вигадана історія. Мене це лично зацепило, що некий тральщик з Черкаси, і вони там як 300 спартанців. Для мене це абсолютно міфологічна історія. Тобто я не хочу назвати це кіно яким-то оружием в якійсь інформаційній війні або ще якісь речі. Для мене це міфологічна історія, я хочу запечатлити як мої лично, не 300, а 30. Ми чуть уменьшили команду «Черкас», мої 30 спартанців, як вони міняються, як їх міняється мировоззрення,
патриотическому, как они защищают как бы свои ворота. Бюджет фільму – 39 мільйонів гривень, близько 40% – доля держави. Сергій Неретін, представник Держагентства з питань кіно, впевнений, що результат зйомок вразить українського глядача. Адже подібного екшена у нас давно не знімали. Станом на зараз знімається в Україні 80 проєктів у запуску, до яких має стосунок держава. Якщо не рахувати державні проєкти, то їх значно більше. От, наприклад, весною вже вийшло 4 великих прем'єри. І на осінь ми очікуємо 7 українських прем'єр великих фільмів, які вийдуть у кінотеатри країни. У головній ролі Михайло Воскобойник. Зі вчорашнього дня актор, а взагалі військовий моряк, який служив на тральщику Черкаси і безпосередньо брав участь у подіях трирічної давнини. Дуже рад, що взагалі знімається цей фільм, так як він може вдохновити, да, молодь на якісь поступки, на мужество, то есть, ну, показать, что все-таки, ну, наша нация, она все-таки великая на самом деле. Фільм зніматимуть в Очакові та передмісті до початку червня. Здати картину планується у лютому наступного року. Із весни вона вийде на екрани не лише в українському прокаті. Її заявлятимуть на участь у фестивалях, демонструватимуть на великих екранах в інших країнах. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Він – символ нації, лицар духу і привід для обговорення у кожному поколінні. Тарас Шевченко. Саме його творчості присвятили міжнародний поетичний флешмоб «Шевченко Forever». До дня народження Кобзаря студенти кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського започаткували міжнародну акцію, присвячену його творчості. Люди з багатьох частин світу прочитали вірші Шевченка на камеру та розмістили у соціальних мережах з хештегом «Шевченко Forever». Привіт та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завивав. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. І бліде місяць на ту пору. І з хмари де виглядав. Співорганізатором флешмобу є Тарас Кремінь. Народний депутат наголошує, що пишається своєю рідною кафедрою і вважає подібний захід чудовою можливістю заохотити до вивчення солов'їної мови не тільки українських студентів, а й зарубіжних. Сотні студентів по всій Україні долучилися до ініціативи миколаївських студентів. І мені приємно повідомити, що 21 студент з 21 країни світу, які знаходяться на навчанні в Україні, долучилися до цієї акції. Це і Алжир, це і Конго, це і Туреччина, це і Пакистан. Величезна кількість дітей, які шанують, люблять і поважають Україну, ті знання, які вони здобувають, і ту країну, яка виборює свою свободу і незалежність. Наразі поціновувачів творчості українського пророка стає все більше. Підтвердженням цьому є тисячі відеоролків з декламуванням поетичних рядків Шевченка. Акція триватиме до 15 травня, тому кожен бажаючий має змогу приєднатися до участі в флешмобі. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський зоопарк після карантину відновив свою роботу і приймає відвідувачів згідно розкладу. У деяких звіриних родинах сезони поповнення. Поява деяких малюків стала справді приємною несподіванкою для працівників зоопарку. Сюрпризом для всіх стала поява малюка у чудернацьких кінкажу. В Миколаївському зоопарку ці тварини привели потомство вперше. Це було достатньо несподівано. Чому? Тому що животні ці ведуть нічний образ життя, за ними просто так не пронаблюдаєш, за всім їх процесом. Вот. Тому моменту любви ми не бачили. Вот. І коли прийшли, побачили як-то утром маму, і не як, обратили увагу на те, що папа сидить не в домику разом з мамою, а віддельно. Тому одразу ж виникло підозрення, що щось там відбувалося. Відкрили крышку домика, самка сиділа з новорожденим дитином. Слово «кінкажу» в перекладі означає «медовий ведмідь». Ця нічна істота є родичем єнота. Її батьківщина – Південна Америка. Молода пара звірят приїхала сюди з Рівного усього близько року тому. І не тільки добре адаптувалась, а й порадувала продовженням роду. І на такій позитивній ноті ми завершуємо свій інформаційний випуск. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та країні. Залишайтесь з нами. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.